Митний пост «Ужгород-Центральний» працює щоденно з 9 ранку до 9 вечора. На границі дуже багато чекати, на морозі по 8 годин. Документи зробили потім на митницю і тут чекати далі. Митня йде слабо не по вині, наприклад, митників, які тут працюють, чи брокерів. Спрощення як такого немає документально, а є багато лишніх документів, які треба носити. Так же само працює банківська система. Перевод грошей дуже йде довго, а на митниці потреба є, щоб гроші перебували кожні 4 години. А банк переводить гроші цілий день. Очільник митного посту «Ужгород-Центральний» підтвердив, проблемних моментів вистачає. Проте вирішують їх у робочому порядку. Є черги на сертифікацію, є черги, виникають у зв'язку з тим, що люди розраховували на одну вартість розмитнення, виходить вона трошки іншою, і кому треба трошки більше часу, щоб накопити кошти для розмитнення, і в цьому затримка. На даний момент все, що подається на сьогоднішній день потрапляє в роботу, і якщо наявні всі документи, то здійснюємо митну оформлення. Від 4 до 5,5 тисяч гривень – у середньому вартість послуг митного брокера. Наразі їх вистачає. Обійтися без них при розмитненні авто практично неможливо, адже декларація подається в електронному вигляді, а програмне забезпечення для формування документів дороге і потребує ліцензії. Рахувати самому не потрібно, тому що ніколи не вирахуєте, і з цим виникають більші проблеми, тому що люди собі приблизно враховують одну цифру, коли стикається вже з безпосереднім митним оформленням тут в Україні підрозділах митного оформлення, виникає спірні ситуації. Звертайтесь до декларантів, декларанти більш-менш відповідно прорахують з такою похибкою, щоб людина змогла оперативно чи віднайти кошти, чи навпаки бути радіти тому, що трошки дешевше. Ще раз помилося тому, що людина виїжджає, знімає її з обліку і перед тим не звертається до декларанта, не оформлює попередню декларацію. І черга виникає з тим, що необхідно внести кошти. А людина, перебуваючи на кордоні в своєму транспортному засобі, фізично не може внести кошти на рахунок митниці. Тому вона і кидає, їде в Україну, шукає кошти, сплачує на рахунок митниці. Декларант тоді тільки може оформити попередню митну декларацію і тоді відбувається пропуск. Якщо перед тим, як виїжджати за кордон, знімати машину з обліку, звернутися до декларанта, то отримаєте вичерпну консультацію, необхідну суму, цифру, яку сплатити на рахунок митниці, і будете мати номер попередньої декларації, який ви оголошуєте на митниці в пункті пропуску для того, щоб вас пропустили. Олексій Олейніков радить все ж таки розмитнювати автівки, адже інакше їх власникам загрожують жорсткі штрафні санкції вже з цієї весни. З 24 травня набуває сили закон щодо впровадження санкцій за використання або передачу таких транспортних засобів, які не розмитнені, перебувають в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Тож варто скористатися пільговим періодом для розмитнення, а це до 22 лютого цього року, який точно не продовжать. Правила перебування автомобілів на іноземній реєстрації на території України прості. Це тимчасовий консульський облік, машина повинна бути зареєстрована на громадянина, який перебуває на консульському обліку, і ввезення транспортного засобу не більше ніж 60 днів у рік. Порядок розмитнення не змінився, проте нагадаємо процедуру та необхідні документи. Транспортні засоби є так звані євробляхи і такі, що вперше придбані, вперше заїжджають на територію України. Ті повинні бути зняті з обліку, повинен бути договір куплі-продажу або куп чи інвойс, який підтверджує право власності на такий транспортний засіб, і підтверджує документ Євро-2. Необхідно, якщо транспортний засіб потребує виїзду за межі території для зняття з обліку, то виїжджає і виставляється попередня декларація для того, щоб людина могла повернутися жінкому транспортному засобі. Якщо не потребує, то одразу заїжджає в зону митного контролю, подається декларація і здійснюється митне оформлення. Ті, що заїжджають вперше, теж необхідно зробити попередню митну декларацію, сплатити платежі необхідні для митного оформлення і заїжджати. Закарпаття серед лідерів по кількості розмитнених авто в Україні. Спочатку 2019 року – 1440, а з часу вступу в дію закону – 2611. Тобто з 25 листопада 2018 року в краї оформлено митницею 3636 легкових автомобілів. Завдяки розмитненню майже 231,5 мільйон гривень поповнив державну скарбничку.